По сообщению спикера АТО в Луганской области Руслана Ткачука, обстановка на линии разграничения остается напряженной. Противник продолжает использовать при обстрелах запрещенное минскими договоренностями оружие. За последние сутки боевики обстреляли позиции украинских военных 10 раз в районах населенных пунктов Крымская, Станица Луганская, Счастье и Золотое. У Попаснянському районі, за уточненими даними, позаминулої ночі з 22 на 23 червня в результаті 20 обстрілів бойовиками так званої Новоросії із артилерійських систем 152 мм та 122 мм САУ, 120-мм мінометів і стрілецького озброєння поранено 6 бійців АТО. Усіх воїнів госпіталізовано. Цієї ночі на Артемівському напрямку Попаснянський район було тихо. Незворотних втрат серед особового складу Збройних сил України не допущено. Противник продовжує використання безпілотних літальних апаратів з розвідувальною метою. Українські воєнослужащі продовжують виконувати поставлені задачі, не нарушая режиму перемир'я.